не переживай, дочушку, дивись, я тобі все підготовила, о, дивись, тут бумага, ленточки, шпарагу. Зараз прийдуть дівчата, будете квиточки робити, все буде добре. Добре, добре. Ой, йшли коровайниці горою, вони несли муки собою. Ой, йшли коровайниці горою, вони несли кипуяє собою. Добрий вечір, в эту хату. Добрий вечір, кумочки, добрий вечір. Проходьте, Добрий проходьте на кухню, будемо коровай месити. Ну, пошли, идем, идем. Добрий вечір! Ой, добрий вечір, дівчатка, добрий вечір. Заходьте, сідайте. Будете квиточки робити, Олічки допомагати. А я піду до коровайниць. Ой, дівчата, приходив до нас учора дядько Іван і розказував таку історію. Люди казали, що і не раз такое було. Йдуть діти з відомлю зо школи, а в осінню темніє рано. Бачать, а на дорозі заєць сидить. Один з хлопчиків здимає шапку, підходить, де накриває зайця копнівти. А коли подимає, нема зайця. А бачить, а й він уже на 2 метри напереді сидить. Підходять знову до його. Бачить, така ж історія. А коли очнуться, то вже по коліно в болоті стоять. А там далі й такое болото, що й з головою влізеш. Люди кажуть, що це чорт, чи то зайцем, чи то котом перетворається. Ой, що там той заяць? Ось я зараз розкажу, що мені дядька Владзю повідав. Їдуть яни з Кам'янця з базару. Покуль продадуть все, покуль куплять те, що треба. Тут до багранківських молвів під'їжджають, як добре стемніє. Шкандибає, бачить, шкандибає дід. І каже, подвези, чоловіче. Ну і йому говорить, садись. Тільки кінь з місця зрушить, а тут уже нема. Хтось і лякається, буває, а туди як не було, так і нема. Ой, що ж ви нас тут пужаєте? Ми на виножки зібралися. Треба про щось веселе сказати. Ой, Олечка молоденька, іди сідай на дишку. Олечка, щоб ти була багата і хороша, як буде гетий коровай. Дівчата мої подружки, берите мене подружки, садите мене на віжу, да чешите мою голову. У горішику, у новенькому, зілішко зацвітає, в наше Олечки молоденької, веселічко начинає. Перша квітонька, молодая наша Олечка. Біг же їй дає, батенько помагає. Той же до того, і родина помагає. В нашій Олечки молоденької, веселічко начинає. А тепер хто перший сяде на місто молодий, той хоч і замуж вийде. Оп. Ну, а тепер пойдемо ставити коровай в піч. Добрий вечір,
дівчата! Добрий вечір! Ну що, квиток наробили? Наробили! А тепер платіться нам. Зараз ми перев'яжемо маршалка. Зараз я вас буду частувати, а поки буду готувати настил, то ви там можете і поспівати. Ой, у лісі каліна, ой, у лісі каліна, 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 камерки тюбри каліна, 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 камерки тюбри каліна. Там ходила дівчина, там ходила дівчина, ходила, ходила, камерки тюбри ходила, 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 камерки тюбри ходила. Каліну ламала, каліну ламала, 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 камерки тюбри ламала, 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 камерки тюбри ламала. Де кучечки в'язала, де кучечки в'язала, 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 камерки тюбри в'язала, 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 камерки тюбри в'язала. На дорожку кидала, на дорожку кидала, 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 камерки тюбри кидала, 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 камерки тюбри кидала. Де на хлопців маргала, де на хлопців маргала, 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 камерки тюбри маргала, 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 камерки тюбри маргала. Ой, у лісі каліна, ой, у лісі каліна, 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 камерки тюбри каліна, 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 камерки тюбри каліна. Ой, так хорошенько співали. Сядайте, я вас буду частувати. Сядайте за стіл. Ну, каравай спекли, хороший получився, як наша невеста. А зараз співаємо. Ой, по морі, морі, плавають качата, гарний той виночок, гарний той виночок, що сплели дівчата. Гарний той виночок, гарний той виночок, що сплели дівчата. Ой, тепер він гарний, а завтра зав'яне. Молода я дівчина, молода я дівчина, на рушничок стане. Молода я дівчина, молода я дівчина, на рушничок стане, на рушничок стане, і до вінця пойде. Молода я дівчина, молода я дівчина, більш гулять не буде. Молода я дівчина, молода я дівчина, більш гулять не буде. Ой, по морі, морі, плавають качата. Гарний той виночок, гарний той виночок, що сплели дівчата. Гарний той виночок, гарний той виночок, що сплели дівчата. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своєму батеньку поклоняюся. Кланяюсь тобі, тато, що пускав ти хлопцю в хату,
більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своїй матінці поклоняюся. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, вже більш такого не буде. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, вже більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своєму братику поклоняюся. Кланяюсь тобі, брату, що буде ти хлопцю в хату, вже більш такого не буде. Кланяюсь тобі, брату, що буде ти хлопцю в хату, вже більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своїй сестриці поклоняюся. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила коси плести, вже більш такого не буде. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила коси плести, вже більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своїм порогам поклоняюся. Кланяюсь вам, пороги, де ходили мої ноги, вже більш такого не буде. Кланяюсь вам, пороги, де ходили мої ноги, вже більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своїм воротам поклоняюся. Кланяюсь вам, ворота, де стояли хлопця ворота, вже більш такого не буде. Кланяюсь вам, ворота, де стояла хлопця ворота, вже більш такого не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я своїм тополям поклоняюся. Кланяюсь вам, тополі, нагулялась я доволі, вже більш такого не буде. Кланяюсь вам, тополі, нагулялась я доволі, вже більш такого не буде. Ой, добрий вечір вам, господинечка. Що у вас тут, виночки? Добрий вечір. Так, заходьте, і нас повеселіте, і ви поспіваєте. Ой, так ми й кажемо, пойдемо вас повеселимо, і самі повеселімся. Каляку знайшла, вугальок знайшла, каляку знайшла, вугальок знайшла, дідам'яні кабальок, там далі вугальок, дідам'яні кабальок, там далі вугальок. Прийде відвала, вихова, відвала, прийде відвала, вихова, відвала, Галя мила стояла, вихова, відвала, Галя мила стояла, вихова, відвала. Каваль молодий, мені закохався, каваль молодий, мені закохався, ён до хати прийшов, на те заховався, ён до хати прийшов, на те заховався. Прийде відвала, вихова, відвала, прийде відвала, вихова, відвала, Галя мила стояла, вихова, відвала, Галя мила стояла, вихова, відвала. Ані маті каваля з хати, ані маті каваля з хати, бо каваль молодий, хоче начати.
молодим дівчаткам. Ой, а як пройдуть годи, так же ж трудно. І за гори каменеї голуби літають, ще й розкоші не нажила, вже літа минають, ще й розкоші не нажила, вже літа минають. Запрагаймо, хлопці, коні, коні ворони, дай поїдем доганяти літа молоди. Дай поїдем доганяти літа молоди. Ой, нагнали свої літа на камінний мости. Вернітеся, мої літа, хоч до мене в гості. Вернітеся, мої літа, хоч до мене в гості. Ой, не будем ворочатись, бо й немає до кого. Треба літа шанувати, як здоров'я свого. Треба літа шанувати, як здоров'я свого. І за гори каменеї голубів не видно. Прошли літа молоді, стало жити трудно. Прошли літа молоді, стало жити трудно. Ой, казали повеселім, а тут вас якую песню ще заспівали. Давайте, хлопці, дівчата, потанцуйте, що ли? Ой, пошли, бабы, не будем мешать ее. Хай танцюють.
потанцевали. Сідайте, дітки, сідайте. Обнимайтеся. Валей, пошли. Снова нашу зганю. Пошли. Ай, Маша, теперь ведет. Вообще рекламу целуется. Настя с Денисом. Ну, Настя с Ванею целуются. Я хочу загадати вам загадку. Що тече без поводу? Вода. Молодці. Да. А що горить без пламені? Сонце. Заря. Зара, молодці. Що в'ється кругом дерева? Хмель. Молодці. Все вгадали. Молодці. Ой, дорогая господинька, молодіж дорогая, посиділи наші гости дорогі. Гляньте, в окно вже розвиднює. Вже треба йти корову доїти, свиней кормити. То відеш довго не затримлювайтеся, бо зранку ж треба невесту наражати, до церкви їхати. Добре, добре, будемо старатись. Приходьте хучей. Прийдемо. Галя воду несе, коромисло гнеться, стоїть Ваня під вербою, як барвінок в'ється, стоїть Ваня під вербою, як барвінок в'ється, Галю ж моя, Галю, дай води напиться, може, так я перестану по тобі журиться, може, так я перестану по тобі журиться, не дам воду пити, вода студяная, не любите Галя Ваню, в його є другая, не любите Галя Ваню, в його є другая, в його є другая, друга не